Далі до вашої уваги фрагменти святкового богослужіння на честь храмового празднику у церкві святих первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату, де настоятелем митрофорний протоієрей Степан Шира. Схиляюсь на колінах в тиші, і тебе я чекаю, бо владика душі, війди в серце благаю, сам засяю йому, я твій голос пізнаю. Твоє слово прийму, війди в серце благаю, сам засяю йому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму, всі щоденні турботи не лишили мене. Скорботи сонячний не бере, та си відповідь знаю на питання душі, тож приходь я благаю у вечірній тиші. Даси відповідь знаю на питання душі, тож приходь я благаю у вечірній тиші. Правди, що